22 квітня з робочим візитом у Смілу приїхав голова Черкаської ОДА Роман Боднар. Твердить, ініціював цю зустріч із керівництвом Сміли та депутатами Смілянської міської ради саме він. Як я обіцяв, коли я прибув на посаду, приступив, що я буду більше приділяти увагу Смілі, тому що той клубок проблем, який має місце Сміла, да, який є в Смілі, який накоплювався багато років до мене, а я маю зараз це все розкручувати. Мене це турбує питання, я бачу, що віз і нині там. І я би абсолютно, якщо ви думаєте, що я маю багато часу і маю спокійну можливість поїхати в Смілу і вирішувати за вас ваші питання, то ви дуже сильно помиляєтесь. Великого задоволення я від цих проблем не маю. Вас бачити мені дуже приємно, а вирішувати проблеми місцевого середування обласна адміністрація не може. І тому єдиною причиною мого перебування і моєї прискіпливої уваги до Сміли є те, що зима, вона, як завжди, приходить зненацька. І то тільки так здається, що літо. Потім почнеться зима, і потім знову почнеться проблеми з комунальними підприємствами. Зараз у нас є проблеми з оплатою електроенергії, да, по ВодГео, а потім у нас буде проблема, яка просто відтермінована, вона ж не вирішена по теплокомуненерго. Що це Сміла? Вже роки немає порядку. Чому? Я хочу спитати вас всіх. Зима настане, з кого будуть питати? Ви ж, Олексій Олександрович, скажете, я не знаю депутати, депутати скажуть, я не знаю, це мер, а сміляни будуть мерзнути. Найбільше нарікав очільник області, що з останньої такої зустрічі, яка була всередині березня, консенсусу між депутатським корпусом і керівництвом міста так і не знайдено. А ворожнеча не дозволяє приймати якісь ефективні рішення. Міський голова Сміли запевнив, певні зрушення в стосунках владних гілок все ж є. На ваше звернення, коли минулого разу ви були тут на нараді, я відреагував. Ви сказали знайти порозуміння з депутатським корпусом, пожати руку Крадзинському, Хоменко, сісти за стіл перемовин з Федоренко Віктором Антоновичем. Я ваше побажання виконав. Стоп. І я сів з депутатами за стіл. Коли мені принесли 21 підпис смілянських депутатів, хто вам сказав жати комусь руку? Я вам сказав, працюйте з депутатами. Я вас не перебував, і ви мене, будь ласка, не перебувайте. Вислухайте до кінця і тоді дасте свої коментарі. Хорошо. Дякую. І коли прийнята була, чи точніше не прийнята, а коли була зібрана бюджетна комісія, всі заходи щодо боротьби з коронавірусом були прийняті. Коли на слідуючий день я побачив, що зрушилось це протистояння з місця, і це звернення депутатів, 21 депутата, було направлено до мене, розібравшись з юридичним відділом, я виконав рішення суду. Я посадив за стіл депутатів Смілянської ради і сказав, мені потрібно, щоб у вас було 36 в цьому залі. Тільки в цьому випадку у нас буде повна ідилія. Але 19 – це також досить для того, щоб приймати рішення. Тому після цього була проведена сесія, прийняті всіми депутатами, хто тоді був, було біля 26 депутатів, прийняті всі рішення щодо боротьби з коронавірусом, прийняті рішення щодо перекидки коштів в резервний фонд, де депутати повідмовлялись навіть від своїх передвиборчих зобов'язань і повернули ці гроші в резервний фонд міста Сміли, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Фактично, ті домовленості і ті поради, які ви дали, будучи минулого разу в цьому місті, я виконав і рахую, що з честю ми сіли за стіл і сесія почала свою роботу і почала роботу Смілянська рада з міським головою. Збирались шукати шляхи виходу із кризи та домовлятися. Але не одразу розмова у залі була схожа на конструктивний діалог. Спочатку брали гору емоції. Я не проти Умані. Умань – прекрасне місто. Але давайте подивимося розподіл коштів. Чекайте, я не так часто вас бачу, і не так часто вас бачить громада, тому послухайте міського голову. Ви приїхали тут не розказувати, а
порадити, підставити плече, наскільки я розумію, Роман Миколаївич. Ви правильно, я розумію? Але я ж не приїхав вас слухати, так? А ви послухайте, ви якраз слухаєте. Я вже у вас 5 років, у вас же слухають. Ще раз кажу, 5 років я боровся в суді для того, щоб повернутися на посаду і зробити ті свої наміри і обіцянки, що я обіцяв Смілянам. Які обіцянки ви обіцяли? Що ви зробили за 5 років, крім того, що загнали? Не можу, давайте по черзі. А що значить питати? Можна слово? Я даю вам слово, будь ласка. Ви обвинували, за 5 років взяли борги на Смілу. То я вам доповідаю, з 15-го року, коли Цепко став міським головою, було 83 мільйона, вже ми прийняли їх в Енергоінвесті. Який покривав... Не ми, а ви! Не ми, а ви! Були вже борги за підприємство 83 мільйона. За 5 років ні копійки не додавалось. І вас дезінформують. Друге, кажу вам, коли в 2007 році передали Енергоінвесту, то передали борги зі Сміли 5 мільйонів доларів, а назад взяли 2,5. То ви цього не знаєте чомусь. Хто вас інформує, скажіть, хто вас обманює? І коли президент ставить задачу, і такий же очільник, як ОДА, і всім депутатам всі проголосували, і я виконую обов'язки, поставили задачу виконати рішення сесії. Що нам треба було? Не зробити це, президента не послухати, і очільника ОДА не послухати, чи що зробити, скажіть? То те ж тоді влада буде в державі і в області. Що ми зробили? Все. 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 І борги мені, як ми реструктуризували, місто були, ні одної остановки не було в місті, і ціна була найнижча. Не 12 тисяч, як нам рекомендували тодішні керівники, а 7-800 по НАК «Нафтогазу». Коли перші особи міста і області висловили свої аргументи, до розмови активно долучилися депутати міської ради та громадські активісти. Зокрема, згадали про найбільшу біду комунального теплопостачального підприємства – передані з приватної фірми «Енергоінвест» величезні борги. Тому що якась сверхъестественна сила тормозить цю справу. Карпенка судили в Черкасах, поїхав депутат народний, забрав його під те саме, як це називається? На поруки. І кінці воду, значить, Сміла все проплатив. Писали президенту, ніяких відповідей. Писали в кабінет міністрів, ніяких відповідей. Отут на сесії приймали не одне рішення, допоможіть, де кримінальні справи, як утюг в океан. Я вас прошу від тих смілян, від депутатського корпусу взяти цю тему під контроль, щоб ці ворюги були наказані. Тому що як ворюги не наказуються, далі продовжуються крадіжки. Ми ініціювали перевірку Держфінслужби, Держаудитслужби, яка розпочалася незавершена в зв'язку з карантином. Вони призупинили. Коли ми побачили б вже результати висновку Держаудитслужби, тоді можна б вже чітко сказати, що за ці роки відбувалися. Але я звернувся до правоохоронних органів, що вони підняли матеріали, подивилися, що відбувалося з 10-го року по 17-й, коли працювала тут комерційна структура. Можливо, вона добре працювала, я не маю нічого проти. Але коли ці кошти збиралися з смілян і частина йшла кудись не туди, і всі роблять вигляд, що ніхто нічого не знав. Це до нас було. Ні обласна адміністрація, ні міська рада, ні правоохоронні, ні всього. А коли припекло зимою, то президент давав команду включити газ. Але ж почекайте, включити газ. Давайте проаналізуємо, якщо сміляни платили по цим тарифам, а кудись гроші не туди йшли, тоді це несправедливо. Тому я правоохоронним органам доручив розібратися. Аудитслужба зробить свій висновок, ми подивимося, ми докопаємося до 17-го року і до 10-го року. Правда буде в Смілі, я вам гарантую. Причому не заангажована, справедлива. Якщо не винні посадові особи, ніхто їх чіпати не буде. Якщо винні, будуть відповідати однозначно. Не можна, це має бути прецедент. На майбутнє, хто захоче схематози якісь започатковувати, не буде цього. Рано чи пізно буде цьому край. Я докопаюсь до істини, я вам обіцяю. Питання турецьких інвесторів, які планували займатися модернізацією Смілянського водоканалу, а вірніше їх депортації з України, теж підняв перед очільником області міський голова. В наше місто приїжджали люди, які інвестують і інвестували в Україну. І після того, як вони зробили технічний аналіз модернізації нашого водоканалу, після того, як 3 квітня вони сказали, будуть зроблені всі фінансові підрахунки, і це вже буде проєкт з бюджетом, ми зможемо звернутися в різні фінансові установи, чомусь
мого партнера, турецького партнера, ми маємо на 3 роки депортацію в Україну, він не може в'їжджати. І коли я звертаюся до прикордонної служби письмово, мені дають відповідь, що це Служба безпеки України. Тому, маючи нагоду, маючи на сьогоднішній день протокол і аудіозапис, я звертаюсь до вас, шановний голова адміністрації, сьогодні усно, наразі зараз. Але вдогонку буквально вам піде лист з зверненням щодо допомогти втрутитись в цю проблему. Коли ви розкажете за якихось турків і звертаєтесь до мене, я ж вас не перебував, то ви трошки путаєте. Обласна адміністрація до турків і до кордону жодного відношення не має. Якщо треба, якби ви звернулися, я би підняв себе, зрозумів, хоч звідки питання. Звернувся, Роман Миколаївич. Звернувся. Давайте не перебивайте мене. Не перебиваю. Звернувся. Я набагато менше говорю, ніж ви. Якщо є питання якесь, є хоча б установищі дані тих турків, питань нема. Але, можливо, це прикордонна служба, якщо вони порушили режим, суперінвестори, порушили режим прикордонний, може за це їм і на виїзді поставили заборону в'їзду. Є такі повноваження прикордонної служби. Давайте розберемося, яке відношення має голова ОДА до турків. У нас, якщо інвестор появляється, ми його за руки вводимо всюди. Врешті-решт, голова ОДА поцікавився роботою менеджменту комунальних підприємств Сміли щодо дорожніх карт по рятунку їх із кризового стану. Запитав, чим допомагає влада міста у цьому напрямку. Звичайно ж, робота ведеться, запевнять посадовці. І керівники підприємств готові годинами розповідати про свої проблеми та як можна врятувати ці комунальні підприємства. Варіантів багато, але, на жаль, констатував очільник області, про всі ці напрацювання не знають депутати міської ради. А ті, в свою чергу, нарікають, що не розуміють, чим весь цей час займається керівники різних відділів і управлінь за бюджетні кошти. Ми говорили про структуру на останній нараді з головою ОДА. Були питання про скорочення структури. Так от, скорочення структури відбулося у нас так. Було 215 чоловік апарату, які отримали за минулий рік 45 мільйонів гривень. І ми кажемо про те, що давайте разом будемо щось готувати, там робити, а 45 мільйонів люди отримали за що, вибачте? Раз. Два. Дали нам штатний розпис новий виконкому з скороченнями так званими. 217 чоловік стало з 215. Тобі ж цифра по зарплатам збільшиться ще. Це для порівняння, бюджет міста без дотацій 280 чимось мільйонів у нас. Без дотацій. Це п'ята частина, є там цифри, все є, не переживайте. І бюджет розвитку нашого міста за минулий рік без дотацій склав розвиток. Це розвиток громади, це роботи, якісь там ремонти. 14 мільйонів. 14. А 45 з'їв апарат управління. А прийме 9. 9 мільйонів з них преміального фонду чи 8. Ну вибачте, про що ми тут балаки? Хто должен кому допомогти, що зробити? Я просто не можу зрозуміти. За минулий рік, окрім зарплати та в матеріальну допомогу на оздоровлення, да? Оцей апарат з'їв ще 1 мільйон гривень на соціально-побутові проблеми. На поліпшення соціально-побутових проблем. Вибачте, господа, у нас що, у людей нема соціальних побутових проблем, а в чиновників є? І ми потім говоримо про те, що хтось должен щось виконувати. Штати управління однозначно треба скорочувати, зазначив очільник області. Кожне місто повинно жити відповідно до коштів, що надходять в бюджет. А щодо КП «Водгео» та КП «Сміла теплокомуненерго», які треба рятувати вже сьогодні, буде тримати ситуацію на контролі. Брати на себе повноваження, втручатися в орган самоврядування я не буду. Але коли в мене є таке відчуття, що ситуація затягується, що я прогнозую трохи наперед, да, на півроку, і я розумію, що це все закінчиться знову зимовими проблемами, то я не хочу зимою тут взимку приїжджати. Я хочу вже сьогодні розуміти, що ви сьогодні робите, щоб зимою мати стабільну ситуацію. Це єдина моя місія, більш нічого. Як тільки я відчую, що звіт є, депутати зрозуміли, узгодили спільну дорожню карту, як вони будуть виходити з ситуацію, я сюди буду приїжджати тільки по іншим причинам, коли там когось треба комусь подякувати чи відкрити якийсь об'єкт чи нове підприємство. Все, я не хочу сюди їхати, тратити також свій час.